внедорожник полноприводный, внедорожник полноприводный, внедорожник, как любой мужик. Назад туди. Не заводите? Держи, блядь. Нормалек, нормалек. Все, вырівняло, уже не перевернется. Поехали. Все, гуд, бля. Тихо, тихо, тихо. Вай. Ой, блядь.
лишній бампер, бля. Де його підкопати, блін. Все. Але переїхав він. Рубля сюди буде. Ви? Та його вбоє. Є шакл, де ще один? Де? Там шакл, чіпляйте ще один. Розгону більше. Ще разок. З ручника зніми. На нейтралку. Давай, давай. Тут тормоз хай тримає. Ще разок. О! L200, бля, ёпта. Ой-ой-ой. Все. Хай витягує лебедку, за мене лебедкою чіпляється. А що ж там так, блядь? Лучше назад давай, не заривайся. Не вийдеш. Походу все. А за що цепляти? За його лебедку. Я думаю, без передка ось до Діма каже, він, я знаю коротку дорогу. Чекаю. Я 90% її проїхав. Хорош! Так одного витягну. Наконець-то. Не видели? Да, не видели.